Ukrainian soldiers shot at Russian infantry near Bakhmut on Thursday, April 13, using a Soviet-made D-30 howitzer. The D-30 has an effective range of a little more than 15 kilometers using regular shells. Dmytro, the unit's commander, expressed the need for longer-range weapons to hit Russian ammunition depots and command posts. "If we had more weapons able to hit deeper into the enemy positions, we would be more useful in this war," Dmytro told Reuters. Ukraine's President Volodymyr Zelensky and other senior officials are pressing allies for more weapons that Kyiv hopes will enable it to launch a major counteroffensive later this year. "If we execute the counteroffensive with common effort and rip through the enemy defenses in the right place, then we will liberate all our occupied territories, including Crimea," hoped Dmytro. "Ціль у нас в основному в тому напрямку це піхота, там зосереджено дуже багато людського фактора Російської Федерації. От під час стрільби, да, от було деякі такі коригування, відповідно, перший снаряд це йде пристрілочний, щоб бачити, де воно впало, потім вже другий йде коригуючий. От, і був третій для добування. Відповідно, схоже всього, я надіюся, що та піхота, яка була виявлена, на даний момент було знищено. Я сподіваюся це, і я впевнений." Юра, відійди, будь ласка. Та покажи руки буденні. Буденні руки. Знімі. Для нас було б ідеально, щоб нам постачало б більше б зразків озброєння західного, яке б'є на більшу відстань, для того, щоб ми могли знищувати на їхніх підступах отже, склади БК, відповідно, да, їхні ж командні пункти. Воно знаходиться десь в глибині їхнього. І ми не можемо нашу гармату до них достати. Якби було б більше озброєння, яке достає глибше, воно приносило б набагато більше користі в тій війні. Юра, ти будеш чай? Ні. Пам'ятаєш, як Толік? Я надіюсь, що той контрнаступ буде як мінімум, от які наші були контрнаступи на Харківському напрямку, на Херсонському напрямку. Якщо ми зробимо, от як кажу, з загальними зусиллями оцей контрнаступ і провемо оборону в нужному, потрібному місці, да, для. То, да, то ми звільнимо всі наші от окуповані території, включаючи і Крим. Але ліпше на кінці? Я сказав, питався, чи в нас залізли. Все, хватить.